спірна назва. Аж до протестів 140 тисяч греків вимагали, аби їхня сусідка, колишня Республіка Єгославії Македонія, змінила назву. Мітингарі зібралися на центральній площі Афін із прапорами Греції та Грецької православної церкви. Вони скандували: «Македонія – це Греція». Протестувальники вважають, що справжня Македонія знаходиться на північних грецьких теренах. Дві країни сперечаються через назву вже два десятиліття і ніяк не дійдуть згоди. Греки побоюються, що в майбутньому колишня Єгославська республіка може претендувати на грецький регіон – Македонія. Це наша батьківщина. Македонія – це Греція. І їм має бути соромно за те, що вони відібрали нашу історію. Греки, єднайтеся та протестуйте. Уряди мусять дослухатися до бажань греків. Грецькі душі волають і звертаються щодо влади Македонії, так і до влади Греції. Саме тому ми тут. У грецьких історичних документах сучасну країну Македонію називають Скопією, що й назва тамтешньої столиці. Однак в самому Скоп'ї відмовляються змінити назву держави. Країну під назвою Республіка Македонія визнали 120 країн світу. Щоправда, неврегульована суперечка для Македонії вже має політичні наслідки. Країну не приймають до Євросоюзу та НАТО, поки не буде вирішений конфлікт із Грецією. Тож офіційному Скоп'ї довелося розпочати перемови з Афінами. Перший раунд відбувся 17 січня.